Антон. Ми з'являємось як дежавю. Подивіться сюди. І так само швидко зникаємо. Ми найбільша таємниця галактики. Я хочу сюди. 20 років тому ви стерли пам'ять моїм батькам, але не мені. Ми не наймаємо, а вербуємо. Я хочу, щоб мене завербували. Я хочу знати правду про Всесвіт. Костюм. Вітаємо, ти людина в чорному. А чому у чорному? Досить. Не починай. Ми працюємо над цим. Виникла проблема в Лондоні. Агент М, вітаю в нашій організації. Цуцику. Проходьте, леді. Пси рулять Всесвітом. Ваш напарник, агент H. Ходімо. Світ сам себе не врятує. Я за кермо. Це... Усе мало бути тут. Не у цій країні. Рій – це смертельний вид. Він перетворюється на кого завгодно. Навіть на наших власних агентів. Це щось новеньке. Потрібна потужніша зброя, дзеркало! І що я маю робити? Кидатися ним? О, вау! Наводиш на поганці, вишинкуєш їх! У нас в організації завівся кліт. Ейдж, ти їх бачиш? Я довіряю інтуїції. Ну ти псих! Їдемо? Ми вже на місці. Тисни на газ, Фредді. Як скажеш, Ейдж. Ти не зрозумів, хто ми. Ми оберігаємо землю. А також усіх і все, що на ній. Це було круто! Тому що ми – люди в чорному. Пропонуєш випробувати наймогутнішу зброю галактики по приколу? Давай! Пуляй в пустелю! Може, збільшити потужність?